Ці 4 ендотерапії йдуть до моїх пацієнтів. Вони беруть на другий та на третій місяць. Всі 4. Тобто вони взяли ендотерапію, спробували її, зрозуміли, що воно працює, здали аналізи. Аналізи показали дуже позитивні результати. І вони замовили, звичайно, на другий місяць та один вже замовив на третій. Також хочу додати, що я веду своїх пацієнтів персонально, спостерігаючи за їхніми аналізами. Тому, наприклад, 2 з цих ендотерапій, вони трішечки модифіковані. Зважаючи на результати аналізів, які я отримав від моїх пацієнтів, одному треба було більше знизити естрадіол, тому що в нього підвищена ароматизація, генетично так склалося. У іншого піднятий кортизол, тому що він військовий, там багато стресу і так далі. Тому я додав йому компоненти, які знижують кортизол. Тобто я про що кажу? Про те, що я індивідуально настроюю ендотерапію під кожного свого пацієнта, щоб вона спрацювала якнайкраще. Тому звертайтесь.